Аби дізнатися більше про військову службу за контрактом, ми звернулися в Хуське ОМВК. Тут пояснили, стати контрактником рядового, сержантського і старшинського складу можуть громадяни призовного віку, які мають вищу професійну, технічну, повну або базову загальну освіту і не проходили строкової військової служби, а також військовозобов'язані та жінки, які не мають військових звань офіцерського складу з відповідною освітою та спеціальною підготовкою. На цей період, на перший квартал, для Хуцького об'єднаного міського військового комісаріату встановлено також планове завдання кількості 25 чоловік. От. Зараз триває набір для укладання контрактів, для проходження військової служби для багатьох військових частин, як всієї України, так і відповідно наших частин, які дислокуються на території Закарпаття. Мова й про 128-му бригаду, яка здійснює набір контрактників, які виявили бажання укласти контракт саме з цією військовою частиною. Починаючи з 2016 року, державою збільшено грошове забезпечення військовослужбовців в цілому, і тих, які, та також в тому числі ті, які уклали контракти. На думку військового комісара Хущини, одна із суттєвих переваг укладання контракту із Збройними силами України – збереження робочого місця та виплата середньомісячної зарплати, яку згодом Міністерство оборони України відшкодовує роботодавцю. Передбачена соціальна гарантія в плані надання безкоштовних медичних послуг. До слова, вік для кандидатів на військову службу за контрактом становить від 18 до 40 років. Граничний вік в особливий період збільшується до 60 років для чоловіків, для жінок – до 50 років. В першу чергу громадянин, який виявив бажання укласти контракт із Збройними силами, звичайно, повинен спочатку звернутися до військового комісаріату, де йому буде запропоновано місце проходження служби. Серед основних вимог відбору для кандидатів – відмінний стан здоров'я, психологічна стійкість, а також відсутність судимостей. 43-річний пан Віктор Схуста усім цим вимогам відповідає. Чоловік готовий до контракту. На нього чекають навчальні збори у відповідному центрі і тільки згодом відправка до військової частини. Хтось мусить то робити. Якщо громадянин, він має якісь свідомість, він має піти захищати свою батьківщину, кордону своєї країни. Дядя прийде і скаже, то наша територія, у нас є якісь обов'язки перед батьківщиною, перед нашими предками, перед нашим майбутнім. Термін проходження ж військової служби за контрактом триватиме від 6 місяців до 5 років. Укомплектованість військових частин, її треба постійно, вона змінюється, і тому треба поповнювати.